Депутати Тернопільської міської ради пропонують призначити талановитим учням міста стипендію. Це має бути добрим заохоченням до навчання і винагородою за дитячі старання. Депутат міської ради Володимир Місько розробив проект щодо призначення стипендій обдарованим учням Тернополя. У проекті пропонується 51 школяру виплачувати по 300 гривень на місяць за відміни навчання та громадську діяльність. За 10 місяців навчального року на це доведеться витратити більше 150 тисяч гривень з міського бюджету. Можливість реальна для будь-якого учня, але треба бути кращим. Треба бути найкращим в якійсь галузі. Переконати комісію своїми досягненнями, документально підтвердженими, для того, щоб комісія рекомендувала саме цього учня з-поміж інших. Кожен може вносити туди свої пропозиції. Ми хочемо створити комісію, котра буде не ангажована, котра буде професійно, фахово підходити до підбору кандидатур. Безпристрасно, публічно, і коли учні прийдуть через таке сито відбору, то зрозуміло, що тільки найкращі залишаться і достойні отримуватимуть цю стипендію. Стипендії для обдарованих учнів Тернополя мають бути іменними на честь видатних людей міста. Є у нас дві номінації, дві стипендії в галузі музики. Це вокальні і володіння музичним інструментом. Адже важко визначитися, імені кого має бути ця стипендія. Чи імені Соломії Крушельницької, чи імені Олександра Барвінського. Це два достойники, уродженці нашого краю. І зрозуміло, що вибрати дуже важко. Чисто запропоновано компромісний варіант – дві стипендії. Учнівські стипендії уже призначали в інших містах України, і це позитивно впливало на рівень навчання школярів. Це буде свого роду такий подразник для учнів, який надасть їм стимулу додаткового працювати над собою, вдосконалюватися, бути найкращим серед рівних, намагатися досягати успіхів як в окремих предметах, тому що стипендії будуть за базовими предметами шкільної програми, так і в громадській активності. Ми передбачили, що буде стипендія імені Володимира Лучаківського для молодих громадських активістів серед учнівської молоді. Чи будуть тернопільські учні мати стипендію, залежить від рішення сесії міської ради.